Тернополянин Андрій Лесик нещодавно повернувся із річної служби в АТО. Чоловік вирішив, що служитиме на захисті правопорядку у ріднім краї. На татка із нетерпінням чекав синочок, а також дружина та мама. Працювати в патрульній поліції – це робота досить відповідальна. А я люблю відповідальну роботу, тому після армії, виходить, прийшов служити в патрульну поліцію. Як ви до того ставили, що чоловік обрав таку професію? Для початку я підтримала чоловіка, так як кожна жінка повинна підтримувати свого чоловіка. Ми дійшли до спільного висновку, що чоловік у нас відповідальний, любить відповідальність, робота відповідальна, так що все буде гаразд. Переживаю за нього, бо він пройшов і війну. І бажаю, щоб служив гарно, захищав нас, наших людей, був гідний в цій професії. Всього у штаті управління повинні працювати 327 патрульних. Зараз бракує ще 47 осіб. Охочі за умов успішної здачі іспитів зможуть поповнити лави поліціянтів, зазначив начальник управління в Тернопільській області Богдан Шевчук. Потреба зараз стає в тому, що люди переводяться в інші, тобто на вище йдуть, тобто в головне управління, також в інші структури, в БНОН. І також деякі звільняються по сімейних обставинах. Також збільшується територія обслуговування у нас, відкриватися буде ще також додатково маршрути, різні дороги, тобто пости стаціонарні додатково будуть в подальшому нам. І таким чином ми будемо збільшувати на постійній основі тепер. Тернополянка Юля з дитинства мріяла про професію правоохоронця, тому після навчання у двох вишах вирішила обрати фах патрульної. Це нелегка робота, і будуть якісь і труднощі, і все, але думаю, що ми зможемо все перебороти. Вже нині поліціянти почнуть виконувати службові обов'язки. Наталія Назар, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.